У Святогірську нову терапію відкрили. Її розташували на другому поверсі 9-ї амбулаторії. Майже 2 мільйони гривень на ремонт та обладнання дав Слов'янський міський бюджет. Тепер у відділенні працюють 23 фахівців. Условия ідеальні для роботи. В стаціонарі кардіограф у нас є. Все, що стосується медицинского оборудования, нам из госбюджета все обеспечили нас. Медперсонал набрали. Мешканці Святогірська та навколишніх сіл тепер мають змогу пролікуватися у стаціонарі, не витрачаючи чимало грошей на дорогу. Тим паче, що й умови комфортні. На сьогодні на новеньких ліжках одужують загалом 16 пацієнтів з різними хворобами. Наш брат би і не бачив зроду такого блаженства, як тут. Чисто, хорошо. Персонал хороший. Також громада може не лише відбути курс лікування у стаціонарі, а й здійснити широкий спектр лабораторних досліджень, причому безкоштовно. Зараз оборудована лабораторія, в якій виконуються і клінічні, і біохімічні дослідження. Благодаря приобретеному оборудованню стали доступними дослідження, ті, які, в общем-то, жителі Святогірська повинні були проходити в якихось лабораторіях. То, чому ви сказали. Зараз прийнято на роботу не тільки лаборант, але і врач-лаборант. Це святогорські спеціалісти? Так, да, да, да. Тому необхідність поїздок в Слов'янськ для обслідування лабораторного відпала. Нова терапія відчуває нестачу сімейних лікарів. Їхні функції змушені виконувати інші фахівці. Та ситуація може змінитися, адже влада запланувала створити житло для молодих спеціалістів у будівлі старої амбулаторії. Попередньо йдеться про 8 квартир. Чиновники сподіваються на допомогу державного бюджету. В цьому році ми зробимо проєкт, оплатимо його, і на наступний рік ми будемо робити вже повністю здання для жилля врачей. Ложку дьогтю додав пересувний флюорограф. Він відвідує Святогірськ за графіком. І тепер пацієнтам не треба витрачати гроші на дорогу до Слов'янська. Та так вийшло, що пересувна техніка вдруге приїжджає до містечка і вдруге дає збій. Флюорографу не вистачає напруги у Святогірській мережі, а люди змушені кілька годин стояти у черзі. І свята ні, то не можемо пройти. Жінка три рази вже роздягалася. Роздевалися жінки три рази. То не тягне напряження. Напряження слабо. Роздевалися, одягалися скільки? А як? До гала і приставлялась до цього. Да. Три. І нічого не пройшли. Посиділа я там. Вийшла з юмором. За словами головного лікаря Іваненка, аби флюорограф запрацював, слід виконати чимало роботи. Ми вчора з РЕСом консультувалися. Тут потрібно проводити ревізію воздушки, та, яка проведена від санаторії Святогор. Слідуючий визов, ми обратимося до власті Святогорська, щоб вони нам виділили то місце, де напряження. Сподіваємося, лікарі і чиновники знайдуть прийнятне рішення, аби пересувний флюорограф запрацював таки, аби пацієнти не вистоювали в чергах і зайвий раз не роздягалися. Тож, а перший раз приходимо і уїдемо, це нормально.